З цього слова не тільки України, але й у світі. Він обслуговує надзвичайно величезну кількість турнірів за межами країни. Але зараз передаємо слово нашим спортсменам. У Артема Брушенка білі рукавички, у Олексія чорні рукавички. Щойно дуже гарну серію провів Олексій. Однак Артем перейшов в партер, віддав голову, намагається зараз вирватися з захвату. Вийшов з захвату, і я думаю, що зараз, якщо він не буде активно розвивати успіх і якось намагатися вийти з гарда, то рефері зупини підніме в стійку. Олексій бачить все, що робить Артем. Ми бачили, щойно була спроба зробити, закинути ногу на больовий прийом на руку. Перекидає ногу на трикутник. Артем побачив вчасно, контрзахистився і віддав ногу. Олексій захоплює ногу, там я не бачу, нам не видно зараз, ми бачимо тільки з монітора, немає захвату цієї ноги. Навпаки, зараз Артем захватив ногу Олексія і атакує на ногу, бачите, ущемлення ахіла взаємно йде. У Артема, я би сказав, більш вигідна позиція, я не бачу лиця. Я чую зараз, що секундант підказує Артему, щоб він не витрачав сили на все. А Олексій Валівахін, несподівано, абсолютно не зважаючи на те, що я казав, що в нього немає захвату. Блискуча перемога, чиста перемога, больовим прийом на ногу. І Олексій Валівахін виходить в фінал нашого сьогоднішнього вечора. Нагадаю вам, що це буде напівфінал взагалі всього сьомого туру, сьомого сезону Кубка Буковеля. І слово ринг-анонсеру. Ногу перемогу здобуває Олексій Валівахін! Наше вітання Олексію. Він стає останнім учасником фінального поєдинку сьогоднішнього вечора.